відповідальний, чесна і відверта. Завжди досягає поставленої мети, творча натура, учасник різних талант-шоу. Лауреат 15-го телевізійного фестивалю «Весняні ластівки». Пише вірші та аматорські твори, захоплюється малюванням фотографії. Зараз пише книжку «Чому все так бентежно?». Підтримує американську компанію юстиції по правах захисту дітей Кері Разенфорд. Активний учасник волонтерського руху, багаторічний учасник шкільного хору, любить співати. За версією 11-го акту головний кліпмейкер класу. Мріє в ідеалі вивчити англійську мову, багато подорожувати. Майбутній туристичний агент.